На базі Івано-Франківської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка триває всеукраїнська науково-практична конференція директорів державних та обласних універсальних наукових бібліотек на тему «Публічні бібліотеки України в контексті реформ». Учасники конференції обговорюють проблеми впровадження інноваційної стратегії розвитку публічних бібліотек, досвід реалізації соціальних програм, перспективи формування документо-інформаційних ресурсів сучасної бібліотеки, нові бібліотечні продукти і послуги. Нам потрібно на сьогодні зупинитися, передивитися, що ми маємо, яку кількість бібліотек ми маємо, в якому вони стані. Змогли, можливо, навіть об'їхати кожну сільську бібліотеку. Головна задача бібліотеки яка? Давати інформацію, донести до людей і забезпечити кожного громадянина, будь то в місті чи то в селі, дитину, громадянину, людину повинна читати, повинна мати інформацію, повинна розвиватися. Мається також про центри книги і читання у публічних бібліотеках, роль бібліотечного краєзнавства в організації культурно-інформаційного простору для місцевої громади. Зараз в країні взагалі йдуть реформи у всіх галузях. У бібліотечній справі теж реформи. Вони тільки розпочинаються, але ми повинні передбачити, як вони можуть закінчитися. Нам треба вирішити питання з мережею бібліотек. Є дуже цікава, зараз працюємо над програмою бібліотека 21-го сторіччя. Це програма, яка стосовна інформатизації бібліотек. Зараз десь будемо працювати, я так впевнена, що ми будемо, над державною цільовою програмою читання. Гості з усієї України вивчають досвід роботи обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка, переглядають експозиції переможців обласного конкурсу «Краща бібліотечна виставка», приуроченого 155-річчю від дня народження Івана Франка. Вони також ознайомляться з діяльністю Долинської центральної районної бібліотеки та її філій у селах Вигоді та Ловені, довідаються про особливості обслуговування користувачів у бібліотеках сіл Тисменичани та Цуцилова Надвірнянського району.